Допомога травмованим під час війни – основна ідея проєкту «Рухайся, живи» з безкоштовного протезування дітей. Мова про травматичну ампутацію кінцівок, косметичні дефекти, вибухові рани, у тому числі обличчя. Протези лікування та реабілітація – дороговартісне. Так, у середньому 1 000 000 гривень коштує якісний протез, що далеко не всім батькам по кишені. Наприклад, якщо ми говоримо про протези руки, дозволяють виконувати більше 30 рухів рукою. Тобто вони фактично дозволяють людині працювати, дозволяють людині жити звичайним своїм життям. Звичайно, для діток, які хочуть також, як їхні друзі, бігати, скакати, гратися і малювати, це надзвичайно важливо, щоб ці протези були максимально наближеними до, скажімо, природних кінцівок. Медичні аспекти проєкту озвучив лікар-ортопед, дитячий травматолог Геннадій Кікош. Зокрема, зупинився на проблемах біофункціональності протезів. Адже діти ростуть, і це вимагає адаптації до процесу. Крім того, самі конструкції дуже складні, тому й дорогі. Біофункціональні протези у діток з вродженими вадами розвитку, з вродженими вкороченнями кінцівок верхніх та нижніх та набутих деформаціях, і зараз під час війни це є дуже актуальна тема, тому що так званих діток різного віку з ампутацією кінцівок дуже багато, їх сотні. Зараз воєнний стан дуже важкий, надати цю допомогу за рахунок майже непрацюючих цих установ в багатьох містах майже немає можливості. Розміщення реабілітаційного центру у найменш тривожній зоні України у Закарпатті на часі, вважають ініціатори проєкту. Адже тут і психологічно спокійно, ще й усі засоби для надання якісних медичних послуг наявні. Планують у краї також і налагодити виробництво протезів. Це буде перше інноваційне підприємство цієї сфери. Компанії, які зараз під видом благодійних організацій виставляють в інтернет-просторах такі пропозиції, донати, і залучають кошти, але невідомо, невідомо, як і куди ці кошти будуть розходуватись. На сьогоднішній момент ми працюємо над пошуком закордонних партнерів, у пошуках підприємств та лабораторій, які могли допомогти постраждалим українцям. І зараз ми акумулюємо і хочемо направити всі зусилля на організацію виробництва протезів в Закарпатті. Щороку тисячі українських дітей протезувалися у Харківському інституті. Але наразі в Україні немає жодної компанії з виробництва біопротезів. Тому можливістю виготовляти якісні протези для дітей за рахунок грантів варто скористатися. Таку допомогу взялися організувати на базі одного з медичних госпіталів Закарпаття представники громадської організації «Справедливість є». Створити умови для перенесення сюди виробництва, хоча б на якомусь етапі, якихось найпростіших біоеквівалентних біопротезів, зберегти цих людей без стигми, без порушення їхньої працездатності, без того, щоб вони були викинуті на узбіччя суспільства і не приносили користі державі, своїй компанії, де вони працюють, можливо, підприємству, де вони працюють. І саме головне, щоб ці люди відчували себе фізично повноцінними. Професіоналізм, підтримка і реабілітація гарантовані з боку ініціаторів. Головне – не гаяти часу, докласти максимум зусиль, аби на початку відправляти дітей за кордон на протезування, а згодом за грантові кошти відкрити лабораторію біопротезування у Закарпатті.